Очікування реформ та життя закарпатців ми розкажемо у випуску підсумкової програми «Сім днів» на цьому тижні. В студії працює Вікторія Росол. Вітаю вас. Сьогодні журналісти «М-студіо» розкажуть про події, що відбувались на цьому тижні, тож далі дивіться про таке. Повне питання під охороною – обласне засідання. Закарпатське торнадо – без світла та без даху. Нові автобуси – нові проблеми. Робота над усуненням. Свободу слову, справи журналістські. Кидалово, як дітей-сиріт позбавляють даху над головою. Також про те, чи змінюється життя в селах, де є об'єднані громади. Чого чекають закарпатці від реформи медицини, хто і чому недоотримав 20 мільйонів, чому потерпілі звинувачують правоохоронців, та як відзначили Дні міста в Тячеві, про це все дивіться вже за мить. Зустріч президентів України та США Петра Порошенка та Дональда Трампа – одна з важливих подій цього тижня на глобальному рівні. Одне з питань, яке обговорили політики – постачання озброєння Україні. США готові підтримати Україну, в тому числі за допомогою військово-технічного співробітництва. Однак ця підтримка буде суворо обмежена оборонною зброєю, а не летальною. У повідомленні прес-служби Білого дому йдеться, Трамп привітав реформи України, які сприяли економічному зростанню країни та її обороноздатності. При цьому він закликав президента України продовжити роботу з ліквідації корупції і поліпшення ділового клімату своєї країни. Крім того, наголошується, цитую, Трамп запевнив Порошенка у підтримці США суверенітету і територіальної цілісності України. Влада Канади підтримує територіальну цілісність України та допомагатиме їй у протистоянні російській агресії. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо під час спільного брифінгу з президентом України Петром Порошенком. Трюдо також зауважив, що Канада допомагає інструкторам, які тренують українських військових і передають свій досвід. Очільники країн висловили і сподівання на активізування двосторонніх відносин у сфері торгівлі, сільськогосподарській, інформаційно-технологічній, енергетичній та авіакосмічній сферах. Навчання «Захід-2017» підтвердили агресивність політики Росії. Російська Федерація продемонструвала під час відпрацювання масового ракетного авіаційного удару в останній день навчань прагнення до домінування в Європі. Про це заявили в Раді національної безпеки та оборони. Також в РНБО кажуть, що Україна разом із державами-партнерами буде пильно відстежувати виведення російських військ з Білорусі і повернення їх до пунктів постійної дислокації. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав підтриманий парламентом законопроект про освіту і передає його на підпис президентові Петру Порошенку. Нагадаю, 5 вересня народні депутати України ухвалили в другому читанні та й в цілому цей проект закону. Він визначає, серед іншого, що мовою освітнього процесу в навчальних закладах є українська. Таким чином пропонується, що в Україні впроваджується з 5 класу обов'язкове навчання українською мовою і для учнів, які належать до національних меншин, окрім корінних народів. Втім, ряд предметів вивчатимуть і мовами національних меншин. Так, освітнім законом пропонують підвищити рівень знань державної мови. Закарпатська ж обласна рада на цьому тижні направила своє звернення до президента, яке ухвалювали під посиленою охороною поліції. Вкотре мовні скандали. Закон про освіту, а точніше його частина 7, що передбачає викладання державною мовою, став черговим приводом для обговорення. На мовній темі зіграли політики, так звані патріотичні організації, представники уряду країн-сусідів. До прикладу, ось що кажуть в угорському уряді. Це неприпустимо, що Україна позбавила угорців їхнього права здобувати освіту рідною мовою в школах та університетах і залишила їм таку можливість тільки у дитячих садках і початкових класах. Інформація про заяву закордонних друзів обурює місцевий актив області. Однак відреагували на заяви урядів і керівники краю. Спочатку вирішили зробити позачергове засідання сесії. З питанням звернення до президента, аби той ветував закон, згодом засідання відмінили, однак питання включили до порядку денного чергового засідання. І вже попіклувалися, аби не виникало зайвих провокацій, компрометуючих ситуацій. Перекриті всі запасні виходи, а на основному вході кілька десятків полісменів. Пропускали в будівлю обласної ради, де якраз таки розпочиналося засідання сесії тільки за пред'явлення посвідчень чи документів особи, а от вже в сесійну залу без документу, що засвідчує акредитацію, зась. Вона журналістка, я знаю, вона зберегла. Такого фейс-контролю не було під будівлею навіть під час приїзду президента. Питаємо в голови ОДА, з чим пов'язана така страховка правоохоронцями. Я не начальник поліції,
і поліції не командую. Вас інтересує для чого? Найдіть начальника поліції і його спитайте. Я не запрошував. У прес-службі ж поліції кажуть, такі внутрішні інструкції. Правоохоронці завжди присутні на сесії, а додаткова команда з півсотні поліцейських для контролю мирної акції протесту, яку анонсували активісти на площі Народній. Чому ж активістів не запускали у залу? Коментують, акцію анонсували на площі, а не всередині будівлі. За вашу військову, може зараз вирішувати історію нашої держави. Розумієте? Ми забезпечуємо правопорядок. Самі ж активісти кажуть обурені, ну а власне прийшли на сесію, звичайно, суто через мовне питання. Також вони спекулюють і створюють проблему там, де її немає, щодо статті 7, яка, на їхню думку, у правовому полі це так не є, значить, ущемляє права національних меншин. Депутати рішення затвердили, сесію розпочали якраз таки з мовного питання. Представник угорської партії та заступник голови облради озвучив, чому ініціював питання. З 5 класу поступово вводиться навчання всіх предметів категорично українською мовою. Ми говоримо про те, що це значно обмежує існуючі права, що порушує 22 статтю Конституції, яка говорить, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинного закону не дозволяється звуження існуючих прав і свобод. Що ж, на думку Йосипа Борту, порушуються права національних меншин, однак були такі в залі, що думають з точністю до навпаки. Права порушуються зараз, адже нацменшини на недостатньому рівні володіють державною мовою. Втім, довго ж депутати дискусії не розводили. Більшість 38 проголосувала за ветування закону. В свою чергу голова ради пояснив суть звернення до президента, також чому вирішила його відправити. Щоб президент повернув на доопрацювання закон, провів перед підписанням направила Верховна Рада на аналіз у Венеціанську комісію цей закон щодо того, чи будуть утискатися, чи не будуть утискатися регіональні мови. Зі слів голови Ради, не хочуть псувати відносини з представниками держав-сусідок, які підтримують Україну на шляху до ЄС. Ми запитали, чи вивчили думку самих представників національних меншин. Цікаво їм, що ж думають, для кого цей закон. Ну, ви ж бачите ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася у парламентах Румунії, у парламенті Угорщини, у парламенті Болгарії. Нам треба лобі у Європейському Союзі, якщо ми рухаємося до Європейського Союзу. Тобто ми не повинні зі своїми сусідами портити відносини. Ми повинні їм надати альтернативу, а не звужувати існуючі їхні права. А от журналісти М-студіо напередодні поцікавились. Думку жителів дізнавались на Виноградівщині, в прикордонному селі Вилок, на Тячівщині і ось що вважають Закарпатті. Державна мова має бути українська, щоб можна було і говорити на угорській мові. Українську, закарпатську, гуцульську, румунську, венгерську. У нас Україна, то державна мова має бути українська. На якій хочуть, як говорять, а українська має бути державна. Чиновники, всі мають говорити українську мову. Українська повинна бути розмова, да? В школі. Так, я думаю, що по-українськи може, треба, щоб розмовляли діти. Ну, то ми спілкуємося румунською, звісно. Румунською мовою вдома. А так, що потрібно українську, всюду треба українську мову. Ну, розумієте українську мову? Не нормально. Чуть-чуть. А чому? Бо я мадярка зато. А як ви думаєте, ви маєте знати українську мову, живучи в Україні? Маємо мати, ні? Чи потрібно дітям в школі викладати українську мову? Чи треба їм це зараз? Та треба. Як думаєш, це нормально буде, живучи в Україні, не знати української мови? Ні, звісно, ні. Тому що ми українці, патріоти і всі маємо знати, я думаю, українську мову. Добре, розумієш українську? Та розумію. Трошки, так? Так. Ну, а що тобі найскладніше дається? Може, ти краще розумієш, а гірше говориш? Гірше поговорю. Треба дітям у вашому віці, живучи в Україні, знати українську мову? Звісно. Це наша батьківщина. Державну мову треба знати, так. Закарпатці розуміють, державну мову знати потрібно, погоджуються з цим представники різних національностей. Однак їх думка, вочевидь, не цікавить нікого. Під час голосування у сесійній залі були і ті, що голосували проти звернення до президента, а 16 осіб утрималось. До прикладу, один з депутатів каже, цим питанням тільки розділили Закарпаття навпіл.
Це питання, яке ділить не тільки нашу область. І я вважаю, що питання, що стосується освіти, а там лише елемент один із мови, це питання, яке вирішується на центральному рівні. На сьогодні є рішення парламенту Угорщини, є рішення інших парламентів і уряду, є звернення до президента консулів, послів. І мені здається, цього достатньо. Не потрібно було втягувати в цей процес Закарпатську обласна рада. Депутати Закарпатської обласної ради повинні об'єднувати наших людей, а не роз'єднувати. Що ж означає, якщо зміни до закону приймуть, його знову знімуть з порядку денного, і реформа освіти знову зависне у повітрі. А частина сьома по мові – це крапля в морі. Закон передбачає і незалежність шкіл, прозоре використання коштів, нарешті ж підвищення плати вчителям. І що буде зі всіма напрацюваннями? Ми зараз хочемо, щоб хороший добрий закон за сьомої статті відправили в уряд. Формулювання, яке є тут, ну таке коректне, типу, не вето, не наш уряд. Не вето, а просимо вас вплинути, щоб, по суті, закон не вступив в дію. Для кого весь цей сесійний концерт з суперечками, без активістів та з поліцейськими? Або ж від чого відводили увагу? Поки що питання відкриті, однак не дарма кажуть, все таємне, явне, не за горами. Ну і нагадаємо, тим часом, поки справжні захисники зі зброєю в руках захищають свою мову та державність, окремі політики, замість того, аби об'єднувати народ, бавляться у протистояння. Закарпатці досі оговтуються після буревію, який пройшов цими вихідними. За повідомленням рятувальників, від негоди найбільше постраждав Рахівський район. Там сильний буревій повалив дерева, також пошкодив покрівлі на будівлях та лінії електропередач. Тим самим знеструмивши ряд населених пунктів практично всього Рахівського району та частину Тячівського. Якщо шкода нанесена буревієм сягне більше 48 мільйонів у масштабах області, то чиновники звертатимуться до Кабміну для ліквідації наслідків. Втім, прогнози синоптиків не надто тішать і надалі. Раптова гроза у другій половині дня минулої неділі, що супроводжувалась шквальним посиленням вітру, на Закарпатті не пройшла без наслідків. Її епіцентром став Рахівський район. Тут, за повідомленням рятувальників, сильний буревій пошкодив покрівлі будівель, повалив дерева, які в свою чергу пошкодили лінії електропередач. У результаті знеструмлені населені пункти майже всієї Рахівщини та частина сіл Тятівщини. Найбільше постраждало внаслідок буревію Рахівський район. Тут у нас левова частка і знеструмлень, і пошкоджень будівель, і падіння дерев. Близько 17 дерев впали саме у Рахівському районі. І щодо кількості знеструмлених населених пунктів, тут їх також зафіксовано 17. Ще травмованих та загиблих внаслідок відповідного погіршення погодних умов на території краю не зафіксовано. Голова Закарпатської облдержадміністрації скликав обласну регіональну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За підрахунками результатів і вирішить, чи матимуть наслідки останніх подій статус надзвичайної ситуації регіонального рівня. Що загальна сума збитків перевищить 48 мільйонів, це тоді от наслідки негоди будуть визнані надзвичайною ситуацією регіонального рівня, і це дає підстави для звернення з боку адміністрації в Кабінет міністрів для компенсації завданих збитків із резервного фонду державного бюджету. Якщо ж ця сума не буде досягнута, тоді це тільки лягає на обласний бюджет і на районні бюджети. Причиною значного погіршення погодних умов стало проходження через Закарпаття холодного циклону із північного заходу. В обласному гідрометцентрі кажуть, його пік закарпатці вже відчули. Наразі холодна атмосферна маса перейшла на сусідню Івано-Франківщину. І все це було зв'язано з циклоном, центр якого десь в районі Польщі. Поэтому можна сказати, що для Закарпаття, в общем-то, такі речі вже минували. Связано это было с прохождением фронтальной зоны, зоны холодного фронта. Без світла, без зв'язку та найгірше – без даху над головою – залишила негода чимало родин Рахівщини. Шквалистий вітер разом з потужною зливою. Хоч до погодних примх жителям гірських районів не звикати, та цього разу жителі села Білин перелякались не на жарт. Кажуть, такого ще не бачили – з будинків зривало дахи. Та важка і плюс з рейками. 50 кілограмів. Позривало. Одна бляха 45 кілограм важить, це зірвало повністю. Звідси зірвало повністю з тієї сторони цілу. Одна села була, то не був, то така була, що тут такого не було ніколи тут. Гірше торнадо було, то як атомна бомба би зірвала, а не торнадо. То ломило все, що було видно перед собою. То тако місцями йшло, то відти пішло по кругу, вернуло у цю сторону і пішло, то було страшно. Частини покрівлі вітер крутив у повітрі та відносив на кілька десятків метрів. Ось ця ялинка опинилась, так би мовити, на лінії вогню. Металева бляха зрізала її вершину.
Це було, взяло і понесло цілу плахту, так. Понесло в ту сторону і там ломило смереки, людям плоття поломило. Ну, все носили, але то було в всьому комплекті зброшено. Тут близько хата оця теж, вон десь поперед хату кинуло. Добре, що в хату не кинуло, діти є маленькі. Тутешні вже прозвали цей буревій закарпатським торнадо. Єдине, чому тішиться, що немає постраждалих. Можна лише уявити, якої потужності був вітер, якщо навіть багаторічні дерева виривало з корінням. Вщент зруйнувала негода господарську будівлю у пані Марії. За лічені хвилини вітер зірвав дах та кинув його на центральну трасу, перекривши рух автівок. Це наша господарська будівля. Це, ну, ми тут держали машини, всі кидали, муку держали. Що було, то держали, всякі матеріальні будівельні. Всі. Це спочатку йшла така ніч, потім свист так страшенний, потім гуркіт. І пройшлося і все. І це якийсь був закарпатський смерч. Якесь необичне, бо це вже хто тут, старі люди живуть, таке не виділи. Якої шкоди завдала стихія, поки сказати складно. Зараз місцеві жителі згуртовуються та допомагають один одному відбудовувати хати. Поламані дерева, пошкоджені дахи, зруйновані господарські будівлі. Такі наслідки буревію, який пронісся над Рахівщиною у неділі ввечері. Чи не найбільше постраждало село Білен, зокрема в урочищі Буків, більше 30 родин вже підраховують збитки та відновлюють свої дахи. Окрім того, залишила негода місцевих без світла та зв'язку. Це зараз по урочищах найбільше постраждали житлові будинки по урочищі Буків, потім Рівні і третя розсіжка. Було заблоковане і залізничне сполучення, та відновити його вдалося досить швидко. Біля 20 чоловік і ми розчистили колію, і ми Коломийський вечором поїзд о 20-й годині ми пропустили. Стихія наробила чимало біди. Крім повалених дерев, зірваних дахів, ще й залишила жителів села Білин та прилеглих населених пунктів без світла. Може бути півднини, ну вже якщо велика біда, то де днина, ну а це вже більше є. Під час неструмлення люди змушені користуватися електричними генераторами, а це не надто дешево, зауважують місцеві. ПрАТ «Закарпаття Обленерго» кажуть, їхні працівники прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше відновити енергопостачання для населення. На жаль, у селі Білина участку 5 кілометрів нам не вдалося зробити реконструкцію цієї лінії. Лінія залишилася на старих дерев'яних опорах, які знаходяться в незадовільному стані. І при таких буревіях, який був нещодавно в нашому районі, стаються такі проблеми. Спеціалісти додають, проблеми з неструмленням можна було б уникнути, якби була проведена реконструкція. Тобто, якби старі дерев'яні опори замінили на металеві та залізобетонні. Але є одне але. Мешканці села не дали провести реконструкцію, замінити дерев'яні опори на металеві. І на сьогоднішній день такі тяжкі наслідки саме із-за того, що ці дерев'яні опори не витримали і фактично були зламані. Артем Мартинюк зауважує, все, що потрібно зробити для того, аби мінімізувати випадки відключення електроенергії, це дозвіл жителів Білина на реконструкцію опор. Адже без дозволу Закарпаття Обленерго не може нічого почати робити. Дати можливість провести реконструкцію і надійність потрібна не нам, а в першу чергу вона потрібна мешканцям Рахівського району. Позиція мешканців мені до кінця не зрозуміло. Що вони хочуть досягти своєю незгодою. Щоб це питання би це вирішити, як найскорішому, як кажуть, часі. Тому що я розумію, що інші населені пункти, можливо, теж і страдають через це. Оговтуються після нищівного буревію і у селищі Кобилецька Поляна. Люди налякані та занепокоєні, збитки чималі. То їх компенсуєте, чи взагалі дочекаються допомоги від влади, адже самотужки лихо не подолати. Позносило дахи, потрощило автівки, повалило дерево, пошкодило мережу електропередач. Такі наслідки буревію у селищі Кобилецька Поляна. Негода нанесла чималих збитків жителям селища. Загалом із понад 900 дворогосподарств постраждали від буревію 120. За секунду піднявся вітер, великий дощ. Отут ця смерека у два рази загналася. Тут рядом будинок культури, на ньому піднялася криша і впустилася одразу. Я почув страшний гуркіт. Я вийшов на вулицю і побачив отаке во. Там частину криші віднесло за 100 метрів і там кинуло половину криші, остальне тут. Знесло дах і на п'ятиповерхівці. Мешканці 60 квартир опинилися заручниками негоди.
буквально за 10 хвилин помітили, що крещі над нами немає. Наприклад, я ж на п'ятому поверсі живу і затікає вже коридор, затікає, дощ піде, зараз сніг. Темнота і та джіка у креша наша пішла. Все, креша пішла туди. Люди за свій кошт встановлювали дах, але кажуть, очевидно, неякісно. Наразі самотужки подолати наслідки негоди не в змозі. Шукають підтримки у місцевої влади. Як тепер жильці зможуть жити в таких умовах? Тим більше, там є у нас відкриті електрощитки, буде вода затікати, поелектрощитовий. Тож по техніці безпеки також заборонено, виходить. Треба якось масово, я не знаю, хтось спонсор, хтось може допомогти людям посприяти в цій розбудові криші. Зібрав зразу зранку комісію по наслідках, які входили 5 чоловік, в тому числі я ходив по дворах. Описали ми пошкодження майна і на даний час розглядаються питання через районну обласну державну адміністрацію. Завтра маємо нараду і будемо рішати, кому що нанесли яких збитків. І на селищну раду прийшло, щоб зробити обстеження. Там описується, що хто мав застраховано. Страхувальники обов'язково відшкодується страховка. Ну, хто не страхувався, не знаємо. Виявляється, у всьому селищі жодного застрахованого немає. Люди кажуть, не мають грошей сплачувати страхові внески. Тим часом направили звернення до депутатів районної ради, аби допомогли фінансово. Треба кошторисну документацію, і район буде звертати в область, який буде допомагати людям. Поки чиновники займатимуться паперовою роботою, пройде багато часу, а людям затікає у домівки вже. Адже осінь за календарем, а у гірській місцевості і до морозів недалеко. Варто сподіватися, тамтешніх не залишить сам на сам із лихом. Мукачево втратило 20 мільйонів. Прокуратура через суд скасовує рішення Мукачевської міської ради, через які до місцевого бюджету не надійшло щонайменше 20 мільйонів гривень. Місцева прокуратура під час моніторингу рішень міської ради та виконавчого комітету Мукачевської міської ради встановила, що 12 червня цього року виконавчий комітет Мукачевської міської ради ухвалив рішення про звільнення заводу «Флекстронікс» ЗОВ від сплати бойової участі внеску на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Мукачева. У зв'язку з будівництвом виробничо-складської будівлі з адміністративними приміщеннями площею понад 5895 метрів квадратних. Згодно Мукачівська міська рада своїм рішенням від 16 червня затвердила рішення на сесії. Для чого це потрібно? Товариство набрало більше тисячі нових працівників на роботу за останній рік. Відповідно, сплачуються податки до міського бюджету. І ми, чесно кажучи, виглядаємо добре. Вилетів зі сторони інвестора для інвесторів місто, яке потрібно інвестувати. Тоді депутатам обґрунтували доцільність ухвалення позитивного рішення створенням тисячі нових робочих місць у Мукачеві. Тоді ж депутати одноголосно підтримали рішення. Наразі, як уточнив керівник Мукачевської місцевої прокуратури Роман Романик, за попередніми підрахунками, внаслідок ухвалення вказаних рішень, до місцевого бюджету Мукачева не надійшло щонайменше 20 мільйонів гривень, які безпосередньо призначаються на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста. Нагадаю, до цієї сфери належить і утримання та ремонт мостів, доріг та комунікацій. Тим часом не пошкодували коштів у місті на нові автобуси, автоматизовані системи, яких через перший тиждень роботи вже не працюють. Про витрачені 45 мільйонів коштів платників податків, чому частина з обіцяного переліку вже не працює, та коли обіцяють ліквідувати недоліки, Євгеній Пасічник розкаже більше. Вже другий тиждень Мукачевом курсує новий громадський транспорт, на який, нагадаю, з міського бюджету витратили близько 45 мільйонів гривень. І впродовж цих двох тижнів користувачі новим громадським транспортом вже відчули незручності. Часто відсутні квитки в авторизованих точках продажу, не працюючі валідатори в декількох автобусах. Міська влада переконувала, що запуск нових автобусів – це знакова подія для мукачевців. Але цю знаковість мукачевці бачать з іншого ракурсу. Ще під час анонсування нового громадського транспорту мукачевців запевняли, що готівки у нових автобусах вже не буде. Тільки електронний розрахунок. Адже, за словами міського голови, водії повинні не відволікатися від керування. Проте у автобусах можна було зафіксувати зворотнє. Як відомо, керівник ММКП «Громадський транспорт Мукачева» відреагував на виявлений факт та запевнив – водії, котрі були помічені, вже суворо попереджені. Пасажирам доводилось платити недобросовісним водіям, тому що не змогли знайти квитків, навіть в авторизованих точках продажу. Сьогодні двоє нас їхало з квитками, решта безкоштовно. До яких пір буде цей бардак? Білети купити незрозуміло де.
Люди приходять на зупинки, але тим не менш скористатися новим громадським транспортом не можуть. Нету білетів. І тут нету білетів. І пішли в магазин, і в магазині нету білетів. І що нам робити? Як будете їхати? Я не знаю. Оце в мене питання номер один. Для міськради, як, чи для оцього муніципального цього транспорту, тому що дійсно ті каси мають бути на зупинках, на центральних. Це навіть обговорення не підлежить, тому що це дуже зручно. Це людина прийшла на зупинку і поїхала. А де тепер ходить шукати ці білети? Це ми, коли мукачівці, а для гостей міста, тим більше, що туристичне місто, це дуже незручно. Наголошують і на тому, що точки продажу квитків відкриваються пізніше, ніж починає курсувати громадський транспорт. А мені всім ранку треба на роботу. Де мені купити квиток? Це я не знаю. Але цю проблему найближчим часом обіцяють вирішити. Також під час піднесення до валідатора картки мукачівця часто можна побачити текст, що кількість поїздок вичерпано. Проте у центрі інформаційних систем кажуть, що потрібно активувати транспортний додаток у відділенні, де випускали картку. І такі надписи більше не з'являтимуться. Також останнім часом в соцмережах писали, що турнікети та валідатори в декількох автобусах не працюють. Було, коли заходиш, не робило тото, і де я давала їм квитки, вони тут рвали і клали обратно. Директор Центру інформаційних систем Сергій Панько каже, у системі стався збій. У зв'язку із цим водіям доводиться збирати від пасажирів квитки. Найближчим часом програмісти наші займаються цим питанням. Ви ж розумієте, що то техніка і мало того, то програмне забезпечення написано нами, наш розроблений продукт. От вони дивляться, що не працює. Програмісти працюють цілодобово над програмним кодом, виявляють всі погрішності, які вони можуть виявити, і зразу ж їх виправляють. В людей є зауваження і до способу сповіщення про зупинки. А водії і далі криком питають, виходять чи ні, чому я маю кричати у відповідь з іншого боку салону. Цю ситуацію нам також прокоментували. Вона буде запущена, я думаю, що там уточняються місця зупинок чітких, де треба сповіщувати. Я думаю, що так само ми вже до кінця цього чи на початку наступного місяця ми їм дамо команду включати саму систему оповіщення. Ще одна ситуація, яка виникла, водій розмовляє по телефону, керуючи транспортним засобом. А це заборонено згідно правил дорожнього руху. У поліції кажуть, такі поїздки можуть бути небезпечними для всіх учасників дорожнього руху. Під час керування водій відволікається, він переключається на свій засіб мобільного зв'язку, він спілкується і його реакція на дорозі стає набагато нижчою, як зазвичай. Я б навіть сказав, що він ризикує як своїм життям, так життям пасажирів, так життям інших учасників дорожнього руху, інших водіїв, пішоходів, велосипедистів. Це є дуже небезпечним. Тож водіям не потрібно забувати про відповідальність, яку вони несуть за пасажирів. І ще одне питання – це облаштування зупинок, а саме відсутність розкладу руху автобусів та відсутність даху над головою, який навряд чи вас захистить під час опадів. Теж хочуть нові автобуси. В суботу та неділю там презентували сучасні, комфортабельно з низьким рівнем підлоги автобуси марки «Електрон», який розрахований на перевезення понад сотні пасажирів. Недоліки та переваги цього громадського транспортного засобу пропонували тестувати жителям обласного центру, чи замінять цей транспорт в Ужгороді та чи супроводжуватиметься це все таким резонансом, як у сусідньому місті, ми розкажемо вже незабаром. Пенсійна реформа зараз ще не найбільш обговорюване питання серед українців. Прем'єр Володимир Гройсман нещодавно заявив, що піде у відставку в разі її провалу. Цитую, з 1 жовтня 5 мільйонів 620 тисяч українських пенсіонерів отримують підвищену пенсію достатню та істотну. Якщо цього не буде, будь ласка, я готовий піти з посади, заявив прем'єр. Тим часом він впевнений, що Верховна Рада все ж таки підтримає реформу, а Кабінету міністрів вдасться її реалізувати.
У червні Кабмін вніс у Верховну Раду пакет законопроєктів щодо пенсійної реформи. Загалом пакет пенсійної реформи складається з 5 різних законопроєктів. 13 липня Верховна Рада підтримала в першому читанні саме урядовий проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій. Цей законопроєкт передбачає підвищення пенсій для українських пенсіонерів вже з 1 жовтня. Обіцяє врівноважити пенсії для людей, які вийшли на пенсію нещодавно та 10 років тому, адже досі розрив подекуди сяв і 300%. Та індексацію для боротьби з інфляцією. Система й надалі залишатиметься солідарною. З 2019 року передбачене підключення накопичувальних фондів. Має змінитися і страховий стаж та час виходу на пенсію. Інша реформа, що потребує впровадження, медична. Ті, хто готові її підтримати, кажуть, змінювати систему медицини вкрай необхідно. Адже мова про те, що країна втрачає фахівців, нема належного забезпечення та якості послуг. Чому все-таки потрібно реформувати медицину, наприклад, кількох гірських ФАПів? Можливо, тим, хто лікується в дорогих приватних клініках, варто звернути увагу, де, в яких умовах і за який кошт доводиться рятувати власне здоров'я переважній частині українських громадян. Частину конфіскованих Генпрокуратурою активів колишнього президента у розвиток сільської медицини. Так вирішив нинішній президент Порошенко. В стінах парламенту до другого читання вже готовий проект медичної реформи, зокрема, який передбачає розвиток сільської медицини на належному рівні. Медичний працівник, який буде мати мотивацію там працювати, буде мати доступ для того, щоб отримати консультацію найкращого фахівця, сімейного лікаря на рівні району, на фахівця, включаючи доцентів з кандидатами, професорів, для того, щоб надати якісну консультацію, та дозволить зберегти ту золоту годину, яка надзвичайно важлива при багатьох захворюваннях. Чітко окреслені у проєкті проблеми медичні сьогодення. Головна проблема – низька доступність, і все тому, що медична допомога сконцентрована у райцентрі. Відстань до найближчого лікаря – 20 кілометрів. Невідповідність оснащення медзакладів, недокомплектація персоналу – і все через низьку зарплату. Основні ж завдання реформи – це все потрібно виправити. Медико-соціальний захист населення, залучення лікарів, модернізація ФАПів, об'єднання закладів у сучасну єдину мережу, забезпечення держпідтримки, створення нової інфраструктури. Василь Скри представ Ник медкомісії облради. Каже, медична реформа, особливо на селі, питання болюче вже не перший рік. Щодо проекту президента, каже, підтримує. Хоча з урахуванням депутатських поправок. Медична реформа необхідна. Необхідна вона не сьогодні, вона необхідна вже більше 10 років. На цій сесії Верховній Раді вона повинна бути прийнята. Я особисто скажу, я за цю реформу. Потрібно починати. Інша справа. Ці законопроекти, які передбачені прийняттю Верховної Ради, вони і поки що не досконалі, там дуже багато є поправок, і від цього, наскільки ці поправки будуть враховані, залежить якість цього законопроекту. Чи є гроші для цього? Ви бачите, є проєкт бюджету на слідуючий рік, там передбачене збільшення. Що стосується фінансового питання, то тут, каже, медик зі стажем наразі чіткого формулювання нема. Однак реформа медицини на селі поставлена першочергово, і це правильно. Мова йде про створення кращих умов роботи медичних працівників на селі, створення мотивації для них, для їх родин, для їх сімей, для того, щоб вони не шукали собі роботу в містах і за кордоном, і в наших центрах. Що ж, в яких умовах працюють лікарі на селі? Ось, до прикладу, ФАП у селі Біловарці на Тячівщині. Старе обладнання, приміщення, як результат, жителі майже позбавлені можливості отримати якісну допомогу за місцем проживання. Нове обладнання чи транспорт для доставки хворих до лікарні – про це працівникам ФАПу тільки мріяти. Приходить, наприклад, пацієнт, міряємо тиск, жалоби, які є у пацієнта, тиск, виміряємо температуру. Коли ми, якщо при потребі, надаємо допомогу. Або в случаї чого направляємо у Тячову лікарню на приймальне відділення. В разі потреби карету швидкої викликають із сусіднього села, адже в Біловарцях власної нема. А це додатковий витрачений час. Медики кажуть, неодноразово доставляли хворих на власному транспорті, адже буває кожна хвилина дорога. В середньому 400-350 гривень – це мені кожен день, кожен місяць з зарплати та з пенсії виходить дуже дорого. А другі ще всі ліки. Хотіло б, щоб ще мало додали, так як казали в Верховній Раді, на
Старость, кожна людина хоче ще заощадження, ще якесь зберегти, так що не можеш прожити. Що ж, рухаємось далі. Рахівщина, село Луги. В одному селі відразу два заклади – амбулаторія та ФАП. Та хворих вистачає і там, і там. Хтось прийде за консультацією, хтось зробити ін'єкцію, інші тиск поміряти. Звертаються зазвичай із хронічними недугами або ж сезонними захворюваннями. Допомагають усім по можливості. Одна з головних проблем, за словами тутешніх, – відсутність у селі аптечного пункту. Шприців мало, бинтів не вистачає. Десь травми бувають, десь таке щось є, то немає нічого. У високогірних селах чимала проблема із відсутністю швидких. Бідкаються люди, якщо хворому стало дуже зле, до райцентру добирайся як хочеш. Тепер людина щось схватила. Нема ні машини, нічого. Ну чим це добираєш? Тільки вді даєш, що знайдеш, ти вмираєш коло хати. То й нема той. Це аварія, якась це що, то лише людям треба в селі мати свою машину. У нас є швидка, але то розвалюха, то не швидка, то просто так. То наш цей шофер користується своєю машиною, що коли треба скорочно повезти. Вона стоїть у гаражі, але вона дуже стара і вона не дійсна. Обіцяли, що нам надуть, але так і не дали нам, і так не дочекалися її. В рамки медичної реформи в селах входить модернізація діючих систем ФАПів. Чи дійсно будуть зміни, поки що відповісти на це питання складно. На рівні первинної допомоги є якраз такі самі первинні необхідні препарати, але не на високому якісному рівні зовсім. Дещо із фізіотерапевтичних, так, об'єктів медичних. Це зовсім обладнання не те, яке повинно мати населення для первинної допомоги. Та попри існуючі проблеми, медики лікують, проводять профілактику хвороб, надають першу невідкладну допомогу та нерідко навіть рятують життя. Із нетерпінням чекають на медичну реформу. Сподіваються, принаймні, ті головні проблеми, які їм заважають працювати, нарешті вирішаться. 9 кримінальних проваджень відкрила поліція за втручання в роботу ЗМІ. Досі питання перешкоджання журналістській діяльності залишається актуальним і щоразу після нападів чи тиску на ЗМІ самі представники преси говорять вголос. Та чи розслідуються ці злочини і чи покарані винні – це вже інше питання. На Закарпатті є вже й прецеденти, коли нападник відбувся банальним штрафом. Про нові заяви та поради поліції – все в сюжеті Тетяни Легези, яка з власного досвіду знає, що відбувається, коли чинять тиск на знімальну групу і чи реально довести свої права у суді. Прийшов на прес-конференцію, в результаті ще й отримав 100 синів. Олег Диба відвідав презентацію книги. Розповідає, як тільки поставив своє запитання, молодики спортивної статури у грубій фізичній формі, м'яко кажучи, казали йому на двері. Грубо забрали звідти і далі не пускали на прес-конференцію. Спробую сказати буквально два слова, там цей просто абсолютно гарній мирній формі, грубо просто викинули за межі. Про те, що молодики, мовляв, не знали, що він представник ЗМІ і мови не може бути. Посвідчення було показано, все було гарно сказано. Журналіст звернувся до поліції, але за три тижні від правоохоронців жодної реакції. За круглим столом під час зустрічі з пресою обіцяють розібратися у ситуації. Проводиться перевірка. Мені надходило повідомлення, ви вправі, як заявник, потерпілий, звернутися і в межах, визначених законом, навіть ознайомитися з матеріалами кримінального провадження чи матеріалами, зібраними по вашому зверненню. Але такі випадки не поодинокі. За поточний рік поліція фіксує 19 фактів перешкоджання журналістській діяльності. 11 із них безпосередньо стосуються перешкоджання роботі журналістів. Це стаття 171 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання максимальне в обмеження волі до 3 років. Інші ж кримінальні справи стосуються шахрайства. 2 уже цього року направлені до суду. Вони стосуються Мукачівського і Хуцького району. Найбільш проблемним місцем, де були спроби завадити роботі ЗМІ, з чим зіштовхувався не один журналіст, це Ужгородський автовокзал. Це дійсно перешкоджання на Ужгородському автовокзалі, це вже не вперше, але за моєю інформацією, вперше написана офіційна заява до поліції. І от тепер від поліції Закарпатської області десь такий тест залежить, що буде далі. Якщо поліція доведе винуватцю, тоді я думаю, що більше цього не буде на підприємстві, які належать Ужгородський вокзал, і це не тільки Ужгородський, і Мукачів у нас було перешкоджання. Варто зауважити, що перешкоджанням роботи преси вважається і ненадання ЗМІ відповіді на інформаційні запити. І це вагома причина розпочати кримінальне провадження.
Два кримінальні провадження, це з минулих років, направлено до суду. Це за фактом ненадання керівника сільських рад Хуцького та Мукачівського районів відповіді на інформаційні запити журналістів. Якщо ж навіть є спроби тиску, їх так само варто фіксувати і писати заяву до правоохоронців. Журналіст може зафіксувати цей тиск звукозаписом, відеозаписом. Це дуже добре. Якщо нема такої можливості, тому ваші слова правдиві. Журналіст звертається з заявою, попереджається про кримінальну відповідальність за завідомо неправдивий донос. Із втручанням в роботу преси зіштовхувалися і херсонські журналісти. Олександр Карпенко розповідає, найбільш резонансним був випадок декілька років тому, який в М-студіо під час рейдерського захоплення. Був рейдерський захват із заводу «Таврія» конячного заводу. І наш колега, на той час кореспондент «Уніану» на Херсонщині, Віталій Данильченко, прибіг туди, почав знімати. В результаті йому розбили камеру, він отримав тілесні пошкодження. Людина, яка на нього нападала, яка потім сказала, що він просто не бачив, що це журналіст, хоча він був на ньому був бейджик, він був обозначений як журналіст. Крім того, ця людина його знала особисто. І все рівно це спустили просто як хуліганку. Тому хочеться, каже Олександр Карпенко, щоб за такі дії правопорушник відбувся не лише матеріальним покаранням. Покарання в законі прописано, що людина, якщо порушила цю статтю, вона має відбути свій срок. Але, на жаль, є така ситуація, що це невигодно і самим правоохоронцям, невигодно владі, тому зазвичай це просто нас спускають на тормозах. За можливості записати дані свідків, зафіксувати факт нападу і звернутися до поліції – це основні рекомендації правоохоронців представникам ЗМІ у разі перешкоджання професійній діяльності журналіста. Обов'язкова умова – наявність посвідчень, а в разі конфліктних ситуацій – попередити осіб про своє відношення до ЗМІ. Щоб не було питань до журналістів, знала особа, не знала. По можливості під час здійснення своїх журналістських розслідувань, своїх редакційних завдань мати розпізнавальні знаки, наприклад, хоча б на апаратурі, там М-студіо чи назву редакції. Якщо мова йде про пошкодження особами майна журналіста, редакції, зверніть увагу, що це майно має бути обліковане. Нагадуємо, за перешкоджання журналістської діяльності передбачено покарання за статтею 171 у вигляді обмеження волі на 3 роки або півроку за ґратами чи штраф у вигляді 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Діти-сироти – немає жахливішого словосполучення. Маленькі люди, які з дитинства ведуть боротьбу за своє існування. Пройшовши школу виживання, в інтернаті більшість із них йдуть в доросле життя, як в космос. Їхня подальша доля, якщо говорити мовою прокурорської статистики, в більшості невтішна. Чимало сиріт у перші ж роки потрапляють до в'язниці, стають безхатьками, а також закінчують життя самогубством. Це й не дивно. Історія хлопця-сироти, про якого йтиме мова далі, вражає. Пройшовши нелегкі випробування долі в інтернаті, цей юнак опинився сам на сам системою, яка позбавила його законного житла і фактично викинула на вулицю. Деталі вивчала Яна Шершун. Євген Володимир – хлопець-сирота, який в юриспруденції орієнтується краще за деяких юристів-спеціалістів. І справа не в бажанні пов'язати своє життя з цією сферою. Доля примусила. Чоловік вже декілька років намагається добитися справедливості і повернути своє майно, яке за час його перебування у перечинській школі-інтернат спочатку обміняли на іншу нерухомість, а потім продали без його відома. Все почалося з перечинської школи-інтернату. Пам'ятаю той день, 18 грудня, мене забрали 2 якісь дітки і відправили до перечинської школи-інтернату. Як я дізнався вже потім, один із них працював рієлтором. Під час того, як я вже був у школі-інтернаті, матері і мені видають право власності на квартиру. Невдовзі матір позбавили батьківських прав, і Євген практично до 16 років жив у перечинській школі-інтернат. Хлопець був переконаний, що має куди повертатися, адже мати проживала у 2-кімнатній квартирі на вулиці Легоцького. Проте буквально за 2 дні до випуску з ліцею, в якому він навчався після інтернату, мати Євгена померла, а юнак опинився на вулиці, оскільки, як виявилося, квартиру в Ужгороді мати ще у 2004 році обміняла на будинок у селі Макарево, що на Мукачівщині. Хоча, згідно закону
законодавства не мала на це права, оскільки в неї був неповнолітній син і без його відома та згоди опікуна це неможливо було зробити. Проте адвокат Євгена каже, що згода опікуна була від тодішнього директора Перечинської школи-інтернату. Він звертався з обміном на покращення житлових умов. Ну, звичайно, він є опікун майна. Тобто специфіка в чому? Діти-сироти, особи позбавлені піклування, коли йдуть в інтернат, їхнім опікуном є школа-інтернат. В контексті Цивільного кодексу України опікуном є особа, яка опікується не тільки от навчанням особи, його забезпеченням, навчанням. Він зобов'язаний це зробити і майнове забезпечення. Тобто без дозволу опікуна відчужити майно до 18 років особа не може. І опікун не може без погодження, ну, в даному випадку, Євгена. Він не мав права відчужувати. Яким чином це було зроблено, невідомо. І зроблено це було після смерті мами. Виконком Ужгородської міської ради у травні 2004 року дав дозвіл на посвідчення угод про відчуження майна від імені неповнолітніх дітей та надав право громадянці Владимир отримати гроші від проданої квартири. Євген стверджує, що документи були підроблені. Про це говорила і мати. Незадовго до смерті Євген спілкувався з нею. Варто зазначити, що жінка доживала віку у місті Виноградові у будинку престарілих. Вона сказала, що її обманули і дуже швидко. Заява, яка написана матір'ю, вона викликає багато сумнівів в тому, саме перше, мама не знала української мови. Тобто, навіть якщо подивитися по цьому договору обміну, тут навіть її прізвище Євгенівна написано російською мовою. Є. Лист, який вона писала мені, він також є російською мовою. Підписи не співпадають у договорі обміну через 4 дні такий, а у заяві про надання дозволу я зовсім інший, і мені здається, що ця заява є підроблена. З цього приводу також вже відкрите кримінальне провадження. А тепер щодо будинку в селі Макарево, на якій мати хлопця нібито обміняла квартиру. Його стан та відповідність нерухомості в Ужгороді, зі слів адвоката Євгена, абсолютно не врахували служби, які давали погодження на так зване покращення житлових умов. Навідавшись в село, бачимо, що зовні будинок виглядає навіть презентабельно. Але це вже наслідки перебудов, які з ним трапились за останні роки. Зі слів адвоката Євгена та сусідів, у період обміну він більше нагадував сарай. Сусіди на камеру говорити не бажали, але у приватній бесіді наголошують, що всередині оселя і тепер непридатна для життя. Це ж, звичайно, каже і Євген. Фото це підтверджують. Вони не то, що зобов'язані, вони повинні виїхати комісія на місце, скласти акт обстеження соціально-побутових умов, подивитися, чи умови дійсно кращі в селі Макарьово, чим в Ужгороді, і чим вони кращі. Тому що по логіці речей житло в Ужгороді і житло в селі Макарьово, це 20 кілометрів від міста Мукачева, по суті, в горах, воно апріорі не може бути кращим. Комісія, яка мала бути створена для того, щоб оцінити, чи справді житлові умови в Макареві не будуть гірші за ужгородські, очевидно, створена не була. А відповідні органи, які мали цим займатися, просто проігнорували свої обов'язки, оскільки яким чином практично розвалений будинок міг дорівнювати квартирі в Ужгороді, незрозуміло. Цікаво й інше, вже за декілька місяців цю нерухомість мати продала. Тепер у будинка, як і у квартири, вже чи не десяті власники, а хлопець по сьогодні добивається справедливості в судах. І варто зазначити, що певні здобутки вже є. Дуже багато судів, я не пам'ятаю, десь 50, можливо, 60. Тобто у 2014 році я став власником будинку цього, який сам відсудив. Проте навіть маючи нерухомість, вселитися у, можливо, не найкращий, але все ж свій будинок змоги у хлопця не було, оскільки останні власники приписали туди малолітніх дітей. І тепер Євген готує подання, згідно якого їх мали б звідти виписати, оскільки вони там не живуть і, відповідно, нерухомістю не користуються. До речі, в процесі слідства хлопець знайшов ще одне своє свідоцтво про народження. Звичайно, що підроблене, але принаймні тут стає зрозуміло, чому все йшло так плавно і без проблем. Хоча є чимало питань до відповідальних служб. Невже ніхто не помітив того, що дуже часто діти-сироти стають учасниками таких обмінів? Ви такий один? Ні, в мене дуже багато є друзів, вони теж сироти. Ми навчалися і в Перечинській школі-інтернату, є і з Березного Великого. Тобто ці справи не є поодинокі. Покупці, продавці, нотаріуси на цьому всі заробляють. Дитина залишається там. О, що дитина? Дитина сирота, хто за неї заступиться? Ніхто. І до побачення. І пішли. А там, де двоє-троє дітей, там, де два-три майна, і, по суті,
чорний ріелтор, який займається цими махінаціями, вони в рік мають десь приблизно 200-300 тисяч доларів доходу. Поспілкуватися з нами на камеру вони поки що не готові. У справі ж Євгена Володимира триває слідство. Комісія розслідує, яким чином були оформлені ці документи, хто до цього причетний та за яких умов це все відбувалося. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 358 Кримінального кодексу України. Це саме підроблення документів. Яке правопорушення карається обмеженням волі до 3 років. Поліція вивчає всіх причетних до цієї справи і викликає на допити всіх, хто володіє інформацією з даного приводу. Євген налаштований йти до кінця і вимагатиме від відповідальних осіб компенсації за квартиру, яку він втратив, і, звичайно, за моральні збитки. Ми зі свого боку хочемо закликати відповідні органи звернути увагу на ті беззаконні, які вчиняють по відношенню до дітей-сиріт аферисти, користуючись їхньою необізнаністю та складною ситуацією в житті. На Хущині внаслідок ДТП загинув чоловік, ще двоє важко травмовані потрапили до реанімації Хуської районної лікарні. За попередніми даними, обставини встановлено, молодик не впорався з керуванням, а от 50-річний водій важкогабаритки, ймовірно, ні при чому, бо за нього ні слова. Однак потерпілі кажуть, насправді вантажівка буквально вилетіла на дорогу і уникнути в цій ситуації важких наслідків було просто нереально. Та й звинувачують слідство у бездіяльності. У свою чергу правоохоронці все заперечують, у ситуації розбиралася Вікторія Василинець. Зранку 6 вересня трапилася жахлива аварія поблизу Хуста на автомобільній дорозі регіонального значення Долина Хуст безпосередньо між селами Іза та Горінчево. Поліція встановила попередні обставини ДТП та оприлюднила їх. 24-річний житель Монастирці водій легковика Peugeot 407 не впорався із керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою Iveco, за кермом якого був 50-річний липчанин. Вантажівка протаранила легковик, один із пасажирів загинув на місці події. Його дружину зі значними травмами та водіїв обох автомобілів доставили до лікарні. Як вже вдалося з'ясувати студіо, пасажирка і водій легковика надійшли у Хуську райлікарню у важкому стані, тому обох помістили у реанімацію. Важке зумовлено системним ураженням скелету і органів грудної клітини, це ріночка, так, і молодий хлопець, важка черепно-мозкова травма, забій в легені і підозра на розрив печінки. Протягом кількох днів стан залишався середньоважким. Прогноз, думаю, хороший. Обох. Ну, але потрібен час. Після стабілізації стану хворих лікарі жінку прооперували. Наразі її стан задовільний, однак медики ж прогнозують повне одужання не раніше, ніж за 4-5 місяців. Молодий чоловік з лікарні вже виписаний, однак продовжує лікування удома під медичним наглядом. Одночасно вони поступали, значить в нього була важка черепно-мозкова травма. Із переломом кісток основи черепа, забоєм головного мозку, навіть була відкрита черепно-мозкова травма в нього. Ну, так досить він, скажімо, хорошо вийшов з даної ситуації. Як згадують потерпілі, в день аварії вранці ніщо не відчувало біди. Сільська родина поїхала в районний центр на закупівлю необхідних речей, бо вже наступного дня мала їхати на заробітки. Натомість потрапила у смертельну ДТП. Оказалося, поїхав кось на той світ, а кось у лікарню. 24-річний житель Монастирця Віталій з жахом згадує аварію за своєї участі та участі своїх тестя і тещі, які були того дня його пасажирами. Що можу пригадати, з передвиду їхало біле віто, і після віто я їхав, і з передвиду там машина вискочила, я навіть не встиг загальбувати. Так більше нічого я не пам'ятаю. Це віддавати кведе вроді чи що-то, що типу, я не вправився з керуванням. Поля нам виїхала на трасу, пряму трасу. При чому той наш зять? Як він може бути винуватий? І це я прямо пам'ятаю, бо мені п'яні взагалі були тверезі. Зять не винуватий, тому що швидкість була не Бог знає яка. Жінка ніяк не може оговтатися після біди. Каже, вантажівка виїхала просто ні звідки і врізалася в них. А той, хто був за її кермом, досі навіть не навідався у лікарню. Ще зовсім не заходив і навіть не старайся, і ще зовсім, навіть хоча б вибачення попросив. Чоловік на місці загинув 42 роки. Доглядає потерпілу у лікарняній палаті її донька. Батька вже поховали. Власне, потерпілі нарікають на бездіяльність правоохоронних органів, оскільки вони жодних доказів від них поки не взяли. Зовсім ніхто не приходив, не цікавляться, ні нами, нас не існує зовсім.
звернулись до мене і сказали, що правоохоронні органи бездіють, на даний час не висунуто підозру в даному кримінальному провадженні, не проведено жодної слідчої дії в межах даного кримінального провадження. Цей, хто керував транспортним засобом, фури вантажівки, який создав, який був безпосередньо винуватцем ДТП, він не вчинив жодної дії щодо відшкодування матеріальної, моральної шкоди. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Слідство у справі триває. В його інтересах правоохоронці не розголошують подробиць. Відкрито кримінальне провадження, проведено ряд слідчих дій, проведено трасологічні експертизи, автотехнічні. Наразі планується проведення слідчих експериментів. Слідчий, який веде цю справу, також повністю заперечує факт про невзяття показів потерпілих через халатне виконання своїх обов'язків. Вони відмовилися від покупки. Вона не авто зафіксовано пояснення, що він це відповів поки що. Так що адвокат потім буде з ними, там вони тільки так дають показ. Варто сподіватися, винних буде покарано, а невинних Феміда захистить. Одна з найпотужніших громад в Україні – Тячівська об'єднана територіальна громада. Цими днями центр громади місто Тячів відзначив 688-му річницю з першої документальної згадки про місто. 23 вересня святкування розпочалося із виставки продажу художніх виробів майстрів народної творчості, аматорів фотомистецтва. Далі відкрили спортивний комплекс по вулиці Вайди, який обіцяє стати одним з кращих у Закарпатті. Тячів святкує. Як завжди, у кінці вересня місто відзначає день народження. Цьогоріч відвідувачів чекала дуже насичена програма, а також приємно дивувала кількість спеціально запрошених гостей. Урочистості розпочалися вже традиційним парадом вишиванок. Діти та дорослі, вчителі та їхні учні, чиновники та пересічні громадяни – абсолютно всі охочі могли доєднатися до святкової колони. Спеціально до Дня міста у Тячеві приурочили довгоочікуване відкриття спорткомплексу. Місце, яке повинно стати осередком розвитку спорту, зводили декілька років. І нарешті всі жителі районного центру дочекалися. Сучасний просторий заклад з великим залом, гарним покриттям, трибуною для вболівальників, роздягальнями та вбиральнями, а також конференц-залом відкрив двері для всіх любителів спорту. Радий, що такий в нас комплекс побудований, тому що діти будуть мати де займатися. До цього не займалися невідповідні для того належних умов, тобто вони не розвивали свої майстерності і свій просто розвиток класу в тому чи даному виді спорту. От. Зараз, маючи такий комплекс, вони, я увірений в тому, що вони і тренера, і діти будуть все більше віддавати самі собі для розвитку і популяризації спорту взагалі. Цей спортивний комплекс став не лише окрасою міста, він ще став символом того, що різні гілки місцевої влади, центральних органів можуть разом працювати на результат. Проте це не єдиний об'єкт, який урочисто відкрили на День міста. Жителі Тячівської об'єднаної громади відтепер мають свій центр надання адміністративних послуг, участь у створенні якого взяли українські та шведські експерти. СНАП надаватиме жителям громади широкий спектр адмінпослуг, включно з оформленням біометричних паспортів. Відкриття такого закладу – це одне із важливих досягнень громади, багато з яких ще попереду, сказав перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ В'ячеслав Негода, який також був присутній на відкритті. Запровадження сучасних технологій, запровадження сучасних якісних послуг громадян, які можуть отримувати на тому рівні, який не гірше столичних чи обласних центрах. Це надзвичайно важливо. І приємно те, що ми сьогодні розпочинаємо, стартуємо в серії таких ЦНАПів, які будуть відкриватися по Україні. Допомогу в ремонті, облаштуванні приміщення та встановленні паспортного обладнання громаді надала програма «Юліт. Компонент 2. Початкова фаза». Проект, який спільно фінансується Європейським Союзом та його країнами-членами – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Представники ЄС, які також були присутні на відкритті ЦНАПу, кажуть, що задоволені результатом. Ми вже давно сотрудничаємо з нашими друзями в Україні. І це наше сотрудничество і дуже просто. Ми хочемо, щоб Україна була сильна, свободна, незалежна, яка стане на своїх ногах, вона буде стояти на своїх ногах. Україна, яка створює всі умови для того, щоб стати повноправним членом
Європейського Союзу Enterprise. So what we're doing here is part of the U-Lead with Europe. Те, що ми зараз робимо, проект, який реалізовує U-Lead спільно з Євросоюзом, який є по суті проектом, який має кількох донорів. І те, що ми сьогодні бачимо, є одним із результатів цієї співпраці. І я дуже радий сьогодні бути тут з вами, тут сьогодні у першому ЦНАПі, який ми відкриваємо у нашій програмі у Тячеві на День міста. Тячівський міський голова наголосив, що відкриття таких закладів вимога часу. І в першу чергу при його створенні враховували потреби населення громади. Це одне з основних, що влада має робити для своїх людей. Тут про прибутки мова не може бути. І ми таке питання ніколи не ставили і не будемо ставити. Це є святий обов'язок громади робити те, що по закону вона має робити. Після відкриття центру надання адмінпослуг делегація вирушила до місцевого будинку культури, де офіційно керівники міста та краю відкрили святкування Дня міста. Привітати тячівців з їхнім днем прийшло чимало поважних гостей. Серед них перший заступник міністра регіонального розвитку будівництва та ЖКХ В'ячеслав Негода, народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко, голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, гості з-за кордону та багато інших. Найперше, доброго міцного здоров'я, Божої благодаті, хай Пресвята Богородиця, нещодавно ми святкували це велике релігійне свято, охороняє ваше місто Тячів. Оптимізму вам, щастя, здоров'я, слава Тячеву і слава Україні! Святкування Дня міста продовжив конкурс «Юна» та «Мініміст Тячів». Маленькі красуні змагалися за титули та корони і додали заходу краси та милоти. У місті також організували святковий ярмарок, де всі охочі мали можливість придбати хендмейд-вироби, солодощі, сувеніри, а відвідувачі радо вітали тячівців зі своїм їхнім днем. Вітаємо вас з Днем міста, дуже у вас красиво, дуже прогресивно. Ми останній раз були тут 5 років і ефект дуже великий, дуже великий. Вітаємо. Тячівці, з Днем міста вас, з праздником великим. Всього хорошого. З Днем міста. Щастя, здоров'я, успіху. Ми вітаємо Тячів з Днем міста. Ми бажаємо всього найкращого, як тихо в нас і мир. Тепер ми б дуже хотіли, щоб так було і надалі. Ну і, звичайно, всіх присутніх на святі розважали місцеві виконавці, творчі колективи та заслужені артисти естради. А завершував дійство святковий фейерверк. Таким був цей тиждень. Нехай осіння негода не впливає на ваш настрій. Це була підсумкова програма «7 днів» на каналі М-студіо. У студії працювала Вікторія Розул. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.